допомоги, якщо можна було. Хмельничанка Людмила Олійник залишилась без паспорту. Ще будучи при надії, у жінки його викрали разом з усіма іншими документами. З відповідною заявою жінка звернулася до правоохоронних органів. Звернулася до нашої міліції, поки там рішалося за викрадення паспорта. В общем, через місяць мені заява прийшла, що можна звертатися по місту видачі паспорта. Звернулася пізніше, тому що лежала в лікарні на іскусственному диханні, дитина була. Не могла родити на п'ятому місяці. Родила в семимісячну, на місяць мене залишили в лікарні. Та через деякий час пані Людмила зібрала усі необхідні для поновлення паспорту документи та занесла їх до Хмельницького міського відділу міграційної служби. Але там, як водиться в державній структурі, забули повідомити про деякі нюанси. В паспортному столі мені, на жаль, не сказали, що треба заплатити держмит. Потім позвонили десь, ну, в течение, наверное, 20, може, навіть місяць десь прийшов, позвонили, що треба ще документи донести за це держмито. Принесла, ну, заплатила цей штраф держмито і прийшла їм, принесла цю квитанцію. Після чого у паспортному столі заповнили ще одну чергову заяву та віддали жінці всі попередні документи. А також повідомили, що офіційні папери можна подавати до Центру надання адміністративних послуг. 17 числа 7 місяця занесли документи, здали, все. В общем, робиться паспорт. Сказали прийти через 2 неділі. Приходжу через 2 неділі, паспорта немає. Прийдіть через 3 неділі. Приходжу через 3 неділі, паспорта немає. Приходжу 17-го числа, паспорта немає. Сказали, що паспорт затримується в нашому хмельницькому паспортному столі. Зверніться туди. Жінка знов звернулася до паспортного столу. Там їй надали доволі вичерпну відповідь щодо відсутності її документа. Сказали, що паспорта ще немає, бо в них не працює принтер. 26 серпня у Людмили Олійник збігає термін подачі заяви на отримання одноразової грошової державної допомоги на дитину. Через споконвічну бюрократію у паспортному столі тепер жінка не може отримати свій паспорт, оформити дитину та отримати кошти. Сьогодні була от в паспортному столі, мені сказали, що чекайте, вам позвонять, коли паспорт може бути готовий. За прострочку реєстрації дитини вже впаяли штраф 200 гривень. Штраф буде рости надалі, поки я дитину не оформлю. Потім штраф за те, що, виходить, 17-го числа я як би не з'являюся за своїм паспортом. Штраф теж якийсь, але я ще не знаю, вони мені не сказали, який. Пані Людмила не єдина жителька міста, котра зіштовхнулася з проблемами у паспортному столі. Хмельничанин Віктор Геленко також жертва непорозуміння бюрократичної машини. Донька Віктора мала намір змінити реєстрацію місця проживання, та її паспорт не прийняли через те, що його обкладинка пошкоджена. Зайшов в одну інстанцію, другу, що паспорт абсолютно читається, абсолютно все, печаточку поставити, ну, типу, що дочка виписана. Моя квартира, наша квартира з дочкою, наш паспорт, вроді би, державних ніяких ми не затрогуємо інтересів. За коментарем ми звернулись до керівництва паспортного столу. Та усі телефони, котрі є у довідниках, або мовчать взагалі, або постійно зайняті. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.